всім глядачам каналу «Ми-студіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про те, що можуть на місцях вирішувати місцеві депутати, яка в них є відповідальність і який зв'язок з громадою. Отже, представляю вам сьогоднішніх гостей. Надія Попадюк, голова Закарпатського обласного осередку Радикальної партії Олега Ляшка. Дмитро Величко, керівник фракції Радикальної партії Олега Ляшка в Хуській районній раді. І Михайло Калинич, заступник голови Хуської районної ради, депутат від РПЛ. Доброго дня, дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і насамперед питання, власне, до вас всіх, як до представників громад. Так, наскільки важливо є роль депутатів, представників, яких, по ідеї, делегує громада, так? Наскільки у вас є контакт з людьми? Чого хоч йдуть вам люди на зустріч? Багато до вас звертаються, пане Михайло? Звичайно, що роль депутата є на сьогоднішній день надзвичайно важливою, особливо у процесах децентралізації, наближення влади до людей і безпосередньо здійснення влади самими людьми. Самий хороший варіант, коли основним джерелом влади є народ і він здійснює свою владу через органи місцевого самоврядування. Ці процеси і передбачають процеси децентралізації, де має бути надано більш широкий спектр повноважень, більш широкий спектр можливостей і фінансових ресурсів для органів місцевого самоврядування. Що стосується наближеності і доступності до місцевої влади, то безперечно, це один із важливих чинників і важливо бути елементом, бути членом тої громади, яку ти представляєш, знати їхні проблеми, знати ті болючі питання, які турбують громаду, і бути мешканцем цієї громади, бо тоді ти найкраще можеш розуміти ті дотичні питання, з якими ти можеш зіштовхуватися з представниками своєї громади, своїми виборцями безпосередньо, ти можеш з ними контактувати, ти можеш приймати їхні звернення, вислуховувати їхні побажання, пропозиції, певні зауваження до роботи. І це от особливо важливо, я бачу на своєму прикладі, я представляю громаду, в якій я проживаю. Тобто я не живу там в райцентрі, не є представником іншої громади, а живу у себе в селі, я вибирався зі своєї громади, я знаю кожні проблеми, що стосуються як дорожньої галузі, так сфери освіти, медицини, культури. Я живу тими проблемами, які є в селі. Тобто виходить, що люди безпосередньо можуть запитати від свого представника і вимагати. Це якраз і те, що передбачає по ідеї депутатство, так? Ну і саме з цією метою ми зараз успішно відкриваємо громадські приймальні Радикальної партії абсолютно у всіх районах Закарпатської області, а також у містах обласного значення. Тобто до 30 червня, тобто в нас у всій Закарпатській області жителі зможуть звертатися, і також передбачаються прийоми громадян депутатами від Радикальної партії. Тобто таким чином ми якби наблизилися до людей ще більше. І крім того, раніше наші депутати проводили виїзні прийоми громадян. Тому, в принципі, зараз ми тільки посилюємо свою роботу, ту, яку ми, в принципі, до цього часу якісно виконували. Пане Дмитре, з чим найбільше звертаються до вас люди? Не повірите, це дорога. Це величезна проблема, яка є в Закарпатській області, але бачимо, вона потихеньку зрушила з місця. І потихеньку якби вирішується. Ну і саме болюче питання – це відповідно екологічні питання, відповідно там, ну, дуже багато різного роду матеріальної допомоги. Тобто після відкриття громадської приймальні в місті Хуст, Хуського району, відкрилась приймальня як місцевого осередку Хуста і Хуського району. І ми приймаємо, популяризуємо відповідно цю громадську приймальню, щоб більше приймати звернень від громадян, ну і відповідно реагувати на них, як, щоб виходили з позитивним рішенням. Дуже багато зараз говоримо про питання екології, особливо у світлі останніх подій, погодних подій. Так, це і град, і буревії. Нещодавно в Хуському районі стало відомо про ситуацію в Рокосові. Розкажіть, будь ласка, як вона вирішується і загалом, чи можливо її вирішити на локальному, місцевому рівні, чи необхідне втручання держави? На рахунок Рокосова, це величезна і масштабна проблема не на тлі Хуського району, а на тлі, можливо, навіть і України. Щоб ви розуміли, ця проблема тягнеться з 70-х років. Було підприємство, державне підприємство, яке після розпаду Радянського Союзу воно розпалось.
і залишило за собою дуже багато пестицидів. Спочатку вони вирішили питання, яким чином. Вони взяли, закопали ці пестициди в землю. Ті пестициди з роками почали розтрухлюватись, почали забруднювати сам ґрунт, попадання потім в воду. Люди почали відповідно реагувати на ці всі питання, на ці всі проблеми. І якимось чином це питання, воно якби зрушилось із місця, яким і частично вони його вирішили. Яким чином? Після відібрання ґрунтів на експертизу показали, що вміст токсичний. І що вони зробили? Вони викопали з цієї ями, взяли в бочки і сипали в бочки. На даний час ці ґрунти знаходяться в бочці. В чому величезна проблема? В тому, тоді, коли йде паводок чи якесь розлиття тиси з берегів, піднімається місцева річка. Відповідно, підмиває ті бочки. І ті бочки наповнюються водою і частково вимивають ті ґрунти із бочок, і воно відповідно попадає в місцеву річку, а місцева річка попадає в річку Тиса. От це є одна з таких великих проблем. Як її вирішити на даному етапі? На місцевому рівні це нереально, тому що на 2012 рік ціна утилізації була близько 20 тисяч гривень за тонну. А там на місці знаходиться 220, якщо не помиляюсь, тонн в середньому. Якщо так розібратися, 2012 рік, 2018 року ціни набагато збільшились. На сьогоднішній час близько 80 гривень за тонну воно коштує однієї тонни утилізації. Які перспективи, пане Михайло, вирішення цієї ситуації? Насправді, як зазначив колега пан Дмитро, самотужки, тобто за рахунок бюджету села, бюджету району, ми не вирішимо це питання, бо дійсно це екологічне лихо досить серйозного масштабу, то тут без підтримки нашої області і взагалі державного бюджету нам не обійтися. Пані Надія, хочу запитати вас, ви як, скажімо, голова обласної організації, чи можете звернутися до вищого керівництва в Києві, аби це питання підняли на якихось загальнодержавному рівні? Я думаю, що ми підготуємо відповідне клопотання фракції Хуської районної ради РПЛ, і дійсно, щоб, можливо, звернення безпосередньо до міністра екології, тому що дійсно без такого рішення Києва самотужки місцевого бюджет, враховуючи ті реалії там по заборгованості за виплатою заробітних плат, тобто ще такі масштабні витрати вони просто не зможуть понести. Тому, звичайно, ми будемо звертатися до лідера радикальної партії, до Олега Ляшка, і будемо просити втрутитися в ситуацію, допомогти її вирішити. Ось згадували ми вже сьогодні неодноразово власне про питання бюджету. Минулого року, ми пам'ятаємо, досить складна була ситуація з виплатою заробітних плат освітянам, в тому числі медикам, технічним працівникам. Щодо ситуації по бюджету цього року в Хуському районі, зокрема, як заступник голови районної ради, що скажете, чи не повториться подібна ситуація? Хочу звернути увагу, що цьогорічний бюджет і взагалі цей рік не буде легким. Можливо, навіть нас чекають ще більше випробування, як у нас було минулого року, бо такі виклики зумовлені чим? Зумовлені тим, що держава не направляє місцевим бюджетам відповідні вирівнюючі дотації, так звані субвенції, на галузі освіти і на галузь медицини, які вони направляли зазвичай в кінці бюджетного року, якщо відповідно місцеві бюджети не могли справитися із своїми видатками, які в них заплановані, то держава зазвичай в кінці року давала такі вирівнюючі дотації, а з минулого року їх не було, і ми опинилися у складній ситуації, що ці всі видатки, недофінансовані державою, були покладені на плечі громади, громад району і взагалі всього району. І що, як ви маєте вирішувати? Громада району як може вирішити ці питання, якщо район, скажімо, дотаційний?
Ну, це чиновники державні не доводять до вас? По-перше, ну, важко вживати якихось заходів, які б дали можливість наповнити бюджет. Самий хороший варіант – це збільшувати дохідну частину бюджету і за рахунок цього справлятися з тими видатками і з тими викликами, які перед нами стоять. Але ну, насправді, враховуючи економічну ситуацію в Україні, нам на місцях дуже важко робити якісь кроки і мало що від нас залежить у питанні наповнюваності бюджету. А хочу звернути увагу, що з кожним роком органи місцевого самоврядування, чим далі, тим більше, покладають повноваження, які є не підкріплені фінансовими ресурсами. Ніхто не питає, чи готові ви брати на себе ці повноваження, готові ви фінансувати ту чи іншу галузь, як пільгові перевезення, які завжди були, фінансувалися за рахунок державного бюджету. Це все зараз на плечах місцевих бюджетів, і більшість бюджетів, а ми представляємо район, бюджетів районів не мають можливості фінансувати заходи щодо пільгового перевезення. Це можуть собі дозволити лише бюджети міст і великих міст, самодостатніх міст. Ну, але ж ви розумієте, що люди в першу чергу до вас прийдуть питати? Ті ж техпрацівники. Як це їм пояснити? Ну, звичайно, що для того, щоб нормалізувати ситуацію, потрібно вживати певні так звані заходи економії цих коштів. Тобто ми постійно працюємо над пошуками оптимальних шляхів роботи нашого життя і взагалі нашого існування. Бо ми говоримо про існування, коли йде мова про заробітну плату, а тим паче про її неотримання. Тому постійно влада на місцях, влада наша в районі шукає оптимальні шляхи нашого існування. Це що стосується економії цих коштів і що стосується питань наповнюваності бюджету, хоча я хочу ще раз зауважити, що це мало від нас чим залежить. Навіть застосовуємо певні елементи і перетворень тих чи інших установ шляхом їх реорганізації, об'єднання, приєднання. Ну, і такі заходи дають можливість економити бюджетні кошти. Бо маю можливість спостерігати, що я називаю наш такий бюджет бюджет проїдання. Він повністю дублює державний бюджет, бо третя частина нашого бюджету району – це бюджет освіти. Потім близько третьої частини бюджету – це видатки на сферу соціального захисту. І якщо говорити про бюджет розвитку, то можна стверджувати, що у нас його немає, бо ми весь бюджет передаємо на виплату заробітних плат, на сплату комунальних послуг нашими установами району. І мало того, ми ще половина сільських рад нашого району не мають можливості оплатити заробітну плату своїм апаратам, то ми дотуємо ще і сільські ради для оплати їхньої праці. Як політики на місцевому рівні, на Закарпатському, на обласному, на районному, що ви скажете на таку ситуацію? Ну, мені здається, що розумна інвестиційна політика могла б допомогти комплексно вирішити цю проблему. Тобто, якщо ми будемо заохочувати прихід як іноземних, так і вітчизняних інвестицій, якщо будуть будуватися нові підприємства, створюватися нові робочі місця, люди перестануть виїжджати за кордон на заробітки, а відповідно сплачуватимуть податки в себе, в себе, в місті чи в будь-якому районі. Тобто таким чином і будуть поповнюватися місцеві бюджети. А якщо зараз у мене робочі поїздки по всій області, в кожному районі це одна з найглобальніших проблем, це те, що люди масово виїжджають на заробітки. Тобто молоді люди, дієздатні, які б навпаки мали розвивати державу, розвивати область. Тобто вони всі якби без надії покидають свою батьківщину і йдуть і заробляють кошти для інших держав, на превеликий жаль. Тобто, саме таке вирішення, мені здається, що влада, починаючи з місцевого рівня, закінчуючи обласним і загальним державним рівнем, повинна працювати на розвиток і на прибуток. А не, не погоджуюсь навіть з тією позицією, що має бути якийсь режим економії. Тобто, ми навпаки маємо так розвиватися і мати такі доходи, щоб працювати на випередження, і дійсно впроваджувати якісь там інноваційні проекти. А виходить, що це ще така по старинці, оця радянська така позиція, що економити, там десь скорочувати, перенаправляти кошти і так далі. Тобто це така політика минулого, регресивна, не прогресивна, тому що прогрес – це завжди розвиток, це
завжди нові можливості, в тому числі для нових, для молодих людей. А на превеликий жаль, от у нас дуже багато чиновників і посадовців таких з минулим таким мисленням недалекоглядним, і тому відповідно ми бачимо ці проблеми. На вашу думку, що треба зробити, аби змінити ситуацію на місцях? Питання до вас обох, до всіх трьох. Ну, як на мене, потрібно змінювати всю вертикаль влади, тобто потрібно, щоб такі молоді, прогресивні люди приходили масово до влади, тому що, наприклад, якщо у нас фракції в різних районних радах, там від 2 до 6 депутатів, тобто самотужки, коли, наприклад, в раді 36 депутатів, а в нас є там тільки 3, тобто вони не можуть вплинути на цю ситуацію. Тобто, відповідно, люди, коли роблять свій вибір, обираючи того чи іншого кандидата, вони мають дуже добре подумати, ну, що ну, людина вже була, наприклад, при владі 10-15 років, вона нічого не зробила і вона в подальшому, скоріш за все, нічого не зробить. Тому в мене таке велике прохання до людей дійсно звертати увагу на молодих людей з високим рівнем освіти, з великими амбіціями і бажанням змінювати країну і позбуватися от цього минулого такого, яке дійсно пахне нафталіном і ні на що не здатне. Тому от таке моє бачення. Пане Дмитре, ваша думка з цього приводу? Треба залучати чим більше нових, прогресивних, молодих, зауважу так, як ви сказали, пані Надії, амбітних людей. Тому що лише нове вливання в політику, нових людей в політику, лише може змінити цю всю ситуацію, яка вона діється. Тобто вплив чогось нового, вплив інновацій, вплив іншої думки, вплив різного роду новинок в тому, що можна запровадити на рівні як на районів, області, відповідно всієї вертикалі і в Україні загалом. Якщо ви вже розпочали говорити про новинки, які вдається запроваджувати, ну, нещодавно в ефірі нашого каналу виходив сюжет про те, що в Хустському районі розпочали трошки інакше підходити до реформ, ну не до реформ, скажімо, а до капітальних ремонтів у системі освіти, так? Так. Розкажіть трошки більше. Звичайно, що ми зробили? Це в першу чергу ми зробили моніторинг по всіх школах Хустського району. Відповідно, подивилися на стан, який був жалюгідний. Стан взагалі-то, чесно, я не знаю, як там навчалися діти, і це є проблема, тому що на ці школи не звертали уваги близько 20 років, а можливо, навіть 25 років. Зробили хтось власним коштом сільські ради, селищні ради, проєктно-кошторисні документації. Як Михайло зауважив, була економія освітньої субвенції. На сесії районної ради ми виділили близько 10 мільйонів гривень на реконструкцію таких закладів освіти, щоб покращити, в першу чергу, умови дітей, які навчаються. Це в що, в свою чергу, воно входить? Йде заміна вікон, дверей, йде заміна покрівель даху з утепленням, йде заміна старих меблів на нові сучасні, більше прирівняно до нової української школи, як воно прописано, тому що ми хочемо показати, як воно може бути. Можливо, да, бюджетне проїдання, але ми маємо надати всім рівням верст населення, тобто дітям, як в маленьких школах першого ступеня, як дітям в перших-третіх ступенів шкільних, рівні умови навчання. І в першу чергу хочу зазначити, ми все зробимо для того, щоб ті умови були як і для заможного, так і для бідного, щоб діти навчалися в більш комфортніших умовах і, звичайно ж, радували нас своїми здобутками і показували їх всіх на рівні району, області і України. Так що є в нас такі, можемо зауважити, і призери, і всесвітні призери, які в Хустському районі, ну це вже можна гордитися нашими хустянами. Насправді, вам є чим пишатися. Пане Михайле, чи знайшли підтримки ідеї серед депутатського корпусу перерозподілу коштів на ремонти освітніх закладів? Чи не виникало дискусій? Взагалі, чи розуміють депутати, що є ось такі нагальні і важливі потреби? Звичайно, дискусії виникають постійно, але, в принципі, кожен із депутатів, який представляє свою громаду, знає проблематику свого населеного пункту, спілкується своїми односільчанами, виборцями,
виборцями, керівництвом тих закладів, яким вони хочуть допомогти, шукають найкращі варіанти вирішення і найоптимальніші варіанти вирішення тих проблем. І враховуючи, бо от Дмитро назвав суму 10 мільйонів, насправді це досить така незначна сума, бо вкладення в наші заклади освіти потрібно здійснити набагато більше. Намагаються як найоптимальніше використати ці ресурси, які ми виділили, і дати ефект для наших громадян, для наших дітей, забезпечити нормальні умови для навчального процесу. Також було згадано питання доступу до освіти, питання рівного доступу до освіти. Наш район, значну частину району, вона розташована в гірській місцевості, і ця специфіка впливає і на специфіку навчального процесу. Чим зумовлена ця специфіка? Зумовлена тим, що багато будинків і населених пунктів віддалені від навчальних закладів, і час і долання відстані до навчального закладу може тривати годину, а то й більше. І якщо говорити про кілометри, це 4, 5, 6 і 7 кілометрів. Тому важливим завданням для нас є забезпечення рівного доступу всіх дітей до освіти, і ми бачимо варіант вирішення питання – це забезпечення таких шкіл, які розташовані в гірських населених пунктах, автобусами для підвезення школярів, бо у зимовий період, в період дощів, дитина промокає, мерзне, а держава гарантує всім рівний доступ до освіти. Скільки не вистачає автобусів, скажімо, на рівні району, і що треба зробити, аби забезпечити всім рівний доступ? Насправді кожен загальноосвітній навчальний заклад повинен мати автобус для підвезення учнів, але от є певні пріоритети, враховуючи ті населені пункти, які є віддаленими від району і взагалі мають значну протяжність, враховуючи автобуси, які вже є наявні, але вони застаріли, бо вони там прогнивші, їхній вже вік такий досить значний, вони ледь-ледь витримують ті навантаження, які вони мають, бо деякі автобуси долають щодня, щоб підвезти і відвезти дітей зі школи 80 кілометрів. Вони відносно не є старі, але їхній ресурс досить вичерпаний. Тому проблема забезпечення автобусами, вона постійна. І важко сказати, скільки автобусів нам ще треба, щоб ми забезпечили рівний і якісний доступ до освіти. Але працюєте в цьому напрямку, так. Наскільки розумію. Про результати ми повідомимо, очевидно, згодом. Ми напередодні Дня медика. Дуже багато зараз говориться про медичну реформу, так? Про оптимізацію, про сімейних лікарів. У містах одна ситуація, але в селах, особливо, як ви кажете, так, де специфіка є гірських населених пунктів, вона трошки інакша. Як втілюється реформа на Хущині? Реформи на Хущині втілюються дуже швидкими темпами. Михайло, може... Давайте, я спробую відповісти на ваше запитання. Дивіться, насправді так, Хуський район сьогодні в області знаходиться в авангарді реформування, що стосується медицини, бо ми почали ще це реформування, коли воно не було анонсовано, але ми до нього готувалися. Якщо говорити про взагалі реформу у сфері медицини, то зараз триває реформування первинної галузі медицини, і воно в першу чергу стосується медицини на селі. От ви говорили про оптимізацію, скорочення. Насправді мова зовсім не йде ні про яку оптимізацію, ні про які скорочення. Тобто всі штати лікарів, медперсоналу, вони залишаються у тій кількості, яка була і до цього. Просто змінюється мережа тих закладів, створюється відповідно спроможна та оптимально необхідна мережа закладів. Деякі заклади із амбулаторій перетворюються у ФАПи, якщо є там відповідні показники по кількості населення. І зовсім не йде мова ні про яке скорочення. Тобто, це важливо, щоб люди зрозуміли, що скорочення ніякого не буде, що це залишиться на місці. Запроваджується зовсім інша філософія спілкування пацієнта з лікарем і взаємовідносин лікаря і держави. Зараз з впровадженням цієї реформи кожен пацієнт має вільне право вибирати собі лікаря, незалежно від свого місця проживання і незалежно від місця розташування лікарні чи роботи лікаря, і незалежно
залежно від того, чи це є державний заклад охорони здоров'я, чи це є приватний заклад, чи це лікар, який має приватну практику. Тобто пацієнт вибирає собі свого лікаря, держава оплачує послуги тому лікарю, якого обрав пацієнт. Це створює здорову конкуренцію, це дає можливість пацієнту отримувати послуги у того лікаря, в якого він хоче, і не платити за цю послугу особисто свої кошти, а за нього має заплатити держава. Тому от таке гасло цієї реформи – гроші йдуть за пацієнтом. Ми насправді досить приймаємося питанням реформування. Наша фракція майже повним складом включена у медичну раду реформ. Ми майже кожного тижня засідаємо, обговорюємо ті напрямки реформування, ті етапи, які ми долаємо. Тобто ми повністю включені в цей процес і повністю підтримуємо реформування, бо є деякі елементи саботажу, бо важко ламати, як Надія зауважила, радянську систему, бо всім добре так, як було придумано 50-60 років назад. Важко переорієнтовуватися, важко ламати ті стереотипи, які є, а зазвичай нам заважають стереотипи. Буде важко, а як буде? А чи буде добре? Ніхто зараз не скаже, чи буде ця реформа ефективною і будь-яка інша реформа, і чи буде добре. Результат тих реформ можна буде спостерігати через декілька років, і, звичайно, що будуть недоліки, які можна буде в процесі усувати. Бо жодна країна, яка була на стадії, на етапі реформування, не могла знайти оптимальну реформу у тій чи іншій галузі. Тому зразу ніхто не скаже, все буде круто, все буде класно. Так само, як на мене, основною метою цієї медичної реформи мають бути якісні умови праці для лікарів. Тобто це має бути підвищення заробітної плати, оскільки я зустрічалася з головним лікарем Тячівської районної лікарні, і він каже, коли в мене лікар отримує 5 тисяч гривень, а в Румунії там санітарка отримує 800 євро, то, вибачте мене, найкращі лікарі за Карпатської області вже працює десь в Словаччині, в Угорщині чи в тій же Румунії. Тобто це в першу чергу, тому що якщо ми хочемо, щоб у нас залишалися найкращі лікарі, відповідно вони мають мати гідну заробітну плату, гідну винагороду за свою працю, тому що це дійсно дуже, це можна сказати, ювелірна робота, особливо якщо говорити про лікарів-хірургів. І друга така основна мета цієї реформи має бути якісні послуги населенню, щоб наші мами не їздили народжувати дітей за кордон так само, щоб лікування дітей так само, які перебувають на стаціонарі, було в достойних, гідних умовах. На даний момент з тих лікарень, які я бачила впродовж наших робочих поїздок по районам, то умови жахливі. Той же Тячівський район, там інфекційне відділення, це можна знімати фільми жахів. Тобто це ніяк не вирішується. Тобто умовно ця формально оголошена реформа на папері, ми не бачимо її результатів, якихось таких відчутних для людей, для лікарів, для пацієнтів. Тобто все залишається поки що на папері і на словах керівництва Міністерства охорони здоров'я. Пане Дмитре, чи підтримуєте так? Чи підтримує ваша фракція здійснення реформ? І яких? Звичайно, що ми підтримуємо здійснення реформ. Звичайно, ми всіма, як зауважили, що всі фракції вступили в Раду реформ. Але тут є одне, як сказав Михайло, багато перепон. А перепон є багато і в фінансових. Тому що є реформа, є правила, по яким потрібно грати. Є відповідно навантаження, і що ми маємо зробити для того, щоб вступити в фазу реформи. Є такий момент, який зауважив тому, щоб вступити в цю реформу, треба мати, наприклад, на ті ж реконструкції ФАПів, на будівництво нових ФАПів, на будівництво різного роду покращень, щоб надати якісну послугу. Потрібно співфінансування відповідно до тих коштів, які довів державний бюджет. У мене запитання тоді до іншого, до влади. А якщо район дотаційний, якщо немає грошей,
нема з чого дофінансовувати ті дотації на реформу. Звідки? Як ця реформа буде відбуватися? От на даний час це питання відкрите, і ми шукаємо різні виходи з цієї ситуації, щоб якось частково дофінансовувати. На різні, наприклад, якщо йде будівництво ФАПа, щоб якось частично його дофінансувати. Ну, є така ситуація, на жаль, це одна із самих головних проблем, що в якійсь мірі не може втілити ту реформу, яку би всі люди хотіли відразу. Ну і, власне, час нашого ефіру доходить до кінця. Ми багато сьогодні порушували тем освіта, екологія, медицина. Ось ви всі як в один голос твердите про те, що потрібні реформи насправді. З чим звернетесь до закарпатців, можливо, до чиновників, можливо, навіть до державних чиновників, аби вони вас почули, як людей, представників громад, так, які щодня спілкуються із закарпатцями, і з простими людьми, які щодня бачать і знають, що треба робити. Пане Дмитре. В першу чергу треба бути терплячим, тому що реформи вони не можуть прийти з сьогодні і відразу. Треба, я розумію, що людям важко. Всі ми дивимося на те, щоб було краще життя в кожної людини, щоб кожна людина мала відповідно якісну послугу як в медицині, так і в освіті. Ми, як фракція Радикальної партії, ми будемо робити все для того, щоб забезпечити якісну освіту, якісну медицину і покращити життя людей хоча б в районі. Дякую вам, пане Михайле. Ну, хочу зауважити, що такий у нас існує принцип, що хороша та влада, яка там не заважає бізнесу. Інвестиційна привабливість – це коли влада не заважає бізнесу. Потрібно ламати от цей принцип, бо хороша та влада, яка сприяє бізнесу, сама створює цей інвестиційний клімат, готує фундамент для того бізнесу, задає повний алгоритм тої роботи, коли бізнес вже має все готове. От, там, якщо мова йде про якусь земельну ділянку для ведення діяльності, то гарно, коли влада підшукала ту земельну ділянку, підвела туди комунікації всі, підготувала повністю пакет документів, відповідне цільове призначення тієї земельної ділянки і оголосила тендер на продаж тієї чи передачу в оренду тієї земельної ділянки, а інвестор не ламає собі голову, де йому шукати ту земельну ділянку, як йому отримати дозвільні документи і що йому робити, до кого йти. От потрібно будувати нові принципи і нові форми взагалі роботи, діяльності. І не лише, що стосується інвестиційної діяльності, потрібно впроваджувати взагалі нові форми у сферу освіти, у сферу охорони здоров'я і у сферу надання соціальних послуг, адміністративних послуг. І тут бажано залучати такі форми співпраці, як соціальне партнерство, співпраця держави, бізнесу, освіти, вищих навчальних закладів. І важливо враховувати той елемент, що кожна форма співпраці повинна приносити дивіденди державі, бюджету, у формі податків і різного виду надходжень. От ми теж намагаємося це робити, і от наша фракція підтримала одну цікаву річ. Ми виділили кошти на закупку апаратури для виготовлення ID-карт і паспортів для громадян України для виїзду за кордон. По-перше, це дасть можливість розвантажити роботу нашого відділення Державної міграційної служби, а по-друге, це дасть можливість наповнювати наш бюджет. Тобто одним рішенням, яке стосувалося виділення коштів на закупку цієї апаратури, до речі, це рішення дуже давалося важко, і воно таке було вольове, була тривала боротьба, але завдяки от такому вольовому рішенню буде можливість надавати якісну послугу, раз. Друге, це можливість наповнювати бюджет району. Тому важливо акцентувати увагу по роботі і по таких напрямках, які мають можливість покращити надання послуг, як соціальних, так адміністративних, і ще й в напрямку наповнення бюджетів.
Дякую вам, пані Надія. Ну, і я б хотіла звернутися до всіх представників влади і нагадати їм, що в принципі всі гроші не заробиш, а намагатися якось працювати дійсно в інтересах людей і в інтересах розвитку області, тому що дуже цінуються ті державні діячі, які входять в історію і там в честь них називають вулиці, встановлюють пам'ятники. Вони входять до підручників з історії як позитивні такі представники. І дуже погано, коли вас там люди проклинають, коли там хочуть вас закидати камінням. Тобто, вони кожен мають для себе зробити вибір, яким чиновником вони хочуть бути перед людьми. І до, звичайно, жителів Закарпаття, нашого сонячного прекрасного, робіть вибір правильно, звертайте увагу на молодих перспективних людей, і дійсно прийшов час змін і час нових людей, нових реформ. Дякую вам. Дякую. Я нашим глядачам нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про час змін, час реформ, про освіту, медицину, про те, що вимагають і що просять люди на місцях. Тримайтесь, ми живемо в час реформи, все в нас буде добре.